Ця новина буквально сколихнула всю країну. 23 серпня п'яний народний депутат з президентської партії Олександр Трухін, керуючи елітним Ауді, спричинив ДТП дорогою з Полтави до Києва. Після цього депутат від «Слуги народу» Олександр Трухін почав зачищати інформаційний простір від резонансної історії. А зачищати було що? Трухін летів на швидкості понад 200 км за годину та в'їхав у форт, який у свою чергу протаранив автомобіль «Део». Наслідок ДТП тілесні ушкодження отримали 6 людей, серед яких двоє дітей. Голова комітету арбітрів Федерації футболу України Лучано Лучі та його помічник. Джерела актуальної правди у правоохоронних органах нам натякнули, що справа Трухіна зараз вирішується на найвищому рівні. У протоколах поліції, зроблених на місці ДТП за участю нардепа від «Слуги народу» Олександра Трухіна, водієм його автомобіля значиться вже інша людина, а тест на алкоголь ніхто не проводив. Нагадаємо, що нардеп Трухін – це колишній зять одного з найбагатших і найвпливовіших людей Дніпра, партнера Коломойського Олексія Мартинова. Трухін був одружений на його доньці Ксенії. У далекому 2009 році Ксенія Мартинова на «Інфініті» насмерть збила 62-річну жінку з Дніпра. Остання медійна згадка про цю історію була у 2012 році. Тоді, за 3 роки після аварії, міліція все ще шукала свідків. Трухін не перший і, вочевидь, не останній депутат монобільшості, який кидає тінь на президентську фракцію та самого Зеленського. Але, вочевидь, для Зеленського це нормально, коли його депутати калічать людей, ганяючи п'яними на елітних автівках.